Всім привіт! Мене звати Аня, я читаю багато книг, в перервах знімаю про це відеогляди, і ви не уявляєте, як я скучила за цією фразою. Насправді, я 2 тижні нічого не знімала, нічого не читала, і взагалі вела дуже не книжкове життя, бо ми з чоловіком вирішили зробити спонтанний ремонт. Насправді, зараз в кадрі ви бачите деякі залишки цього спонтанного ремонту, але ці 2 дні, вихідні, я планую провести з книгами, і шваброю, але про швабру ми з вами говорити не будемо. Ось так, до речі, виглядає мій новий робочий стіл. Я сподіваюся, нічого зайвого тут не буде, не обростає він нічим таким. Це, до речі, книги, які я зараз читаю. Розповім про них пізніше. Мій трекер звичок, а також цілі на рік. Ну, ручки, зрозуміло. Декор, ноутбук. Майбутньому буде стояти ось тут, на цій полиці. Ну і ще ряд поличок. Але є одна дилема. Дилема заключається в тому, що я не планую заводити в цій кімнаті книжкові полиці, як вони, ну, як були раніше, але знімати планую саме тут, бо тут дуже класне освітлення. І, власне, питання, чи не ви вас книжковий блогер, у якого позаду немає книжок? Бо я зізнаюсь, коли я тільки починала свою книгоблогерську кар'єру, дуже багато людей мені писали про те, що як я можу говорити, що я читаю багато книжок, якщо позаду мене немає книжок. Що думаєте ви? Чи принципово мати книжковому блогеру книжкову полицю позаду? Таке враження, що це відео не про те, як я читаю цих вихідних, а швидше про те, як я шукаю ракурс для зйомки, тому що я знову перемістила камеру. І розкажу вам про книги, які я читаю. Хоча, кого я обманюю, це книги, які я продовжу читати через 2-тижневу перерву. Насправді то. І перша книга, це книжка, де я маю дочитати буквально 1-2 сторінки, це Марк Голсон «Як спілкуватися з психами». Насправді я цю книгу читала електронно, пам'ятаєте, я вже про неї розповідала, будемо залишити посилання. І от видавництво мені прислало її паперову версію. Насправді книга дуже цікава, вона про те, як спілкуватися з психами. Що можна зрозуміти по назві. Тобто про те, як розпізнати психів. Під психами автор розуміє людей, які, як на мене, зараз популярніше називати їх токсичними людьми. Тобто це люди, які маніпулюють, це люди, які змушують вас робити те, що ви робити не хочете. Це люди-агресори, тобто які безпідставно кричать, це люди, які ведуть, знаєте, саморуйнівне життя і так далі і тому подібне. І насправді дуже часто з такими людьми нам доводиться не просто стикатись, нам доводиться з ними жити, нам доводиться з ними спілкуватися. Це можуть бути наші близькі колеги по роботі, наші друзі, наші рідні, та хто завгодно. І, власне, автор розповідає про те, як з ними спілкуватись для того, аби ці комунікації ніяк не впливали на нас. Тому що дуже часто ми знаємо цю історію про те, що там хтось звинувачує нас, що ми зруйнували комусь життя. І, відповідно, ми себе погано почуваємо з цією думкою, як нам з ним жити, як нам справлятися, як спілкуватися з психами для того, аби не відчувати себе винуватим, аби не відчувати себе нездарою, аби, грубо кажучи, ця деструктивна поведінка іншої людини не впливала так на нас. Коротше, про це книга. Книга має ряд практичних порад. Тут є такі доволі, знаєте, чіткі, от якраз відкрила табличка, як от ви вияснити, да, хто є оці психи і раціональні особи. Також тут буде дуже багато про те, як, в принципі, зрозуміти, які в нас є недоліки. Теж, знаєте, нам здається, що ми білі та пухнасті, а насправді... Насправді книга цікава, але я можу сказати, що, як на мене, вона доволі поверхнева. Тобто, якщо ви хочете просто дізнатися, як спілкуватися з психами, окей, це ваш успіх. Я особисто більше би хотіла книгу про токсичних людей, про те, чому вони такими стали, про якісь психологічні підвали. Тут був один розділ про це, я прям від нього прокайфувала, але мені хотілося б в цю тему піти далі. Тому, відповідно, ця книга для мене стала такою затравочкою. Я думаю, коли-небудь доберуся і прочитаю щось більше про те, як ми стаємо деструктивними в нашому спілкуванні. Думаю, це буде цікаво. А ще, знаєте, мені здалося, що за цих 2 тижні, поки я робила ремонт, я не чула собак позаду. Можливо, тому що тут була постійно дрелька, чи інші там ці прибори, я не знаю, що воно таке. Але привіт, песики, я за вами сумувала.
І наступна книга, яку я зараз читаю. І пам'ятаєте, в останньому моєму читацькому влозі я розповідала про неї теж. Я продовжую її читати, я закладаю серветкою. До речі, вчора робила ревізію свого старого стола. Ну, в мене купа закладинок. Просто я закладинками можу заклеїти всі стіни. Тобто можна не купувати шпалери, а закладинками все обклеїти. Чому я закладаю серветкою? Who knows? Ну, загалом. Ювал Харарі, 21 рок для 21 століття. Насправді, пам'ятаєте, я коли про неї розповідала, я була така so excited, це Ювал Харарі, я його обожнюю, бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла. Аж поки не почав читати «Людину розумну» мій чоловік. Він настільки критично, ну як настільки, так? Він трохи критично підійшов до автора, йому подобається книга, але його нервує те, що автор постійно товкмачить одну і ту саму тему. Він от взяв щось і отак її розкручує, розкручує. І ти 150-й раз, тобі як ніби то не просто дали якусь класну їжу, тобі її переживали за тебе. І насправді, коли я це почула від чоловіка, я почала аналізувати цю книгу. Слухайте, в першій частині автор розповідає про те, що Брекзіт – це крах лібералізму, Брекзіт – це вихід Англії з ЄС, і там, ну, розповідає довго і нудно, чому так. Окей, я з ним згодна. Третій розділ якраз сьогодні зранку почала читати. Про крах лібералізму і про те, як Брекзіт на це вплинув. Це пройшло, бо ви розуміли, ну, буквально 80 сторінок від того тексту. Тобто, ну, таке враження, що це просто копі-пейст. Автор взяв ті самі речення, просто перекрутив трошки по-іншому і на тобі. Я за 2 тижні не забула, про що він говорив перед тим. А якби я читала її таким темпом, як я читаю зазвичай, то це взагалі просто таке враження, начебто мені в голову втовкмачують одні і ті самі речення. Власне, я думаю, що саме про це йдеться в критичних статтях про Ювал Ноа Харарі, тому що я часто натикаюсь на думку про те, що Ювал Ноа Харарі настільки класний і що насправді це така, знаєте, псевдонаука. Зараз дуже модно бути інтелектуальним, дуже модно розбиратися, дуже модно знати якісь альтернативні історії, віхи історії, дуже модно бути настільки, знаєте, таким розумним, інтелектуальним гіком, який знає більше, ніж всі, і має свою альтернативну точку зору на все. І саме тому Ювал Ноа Харарі зі своїми книгами настільки популярний, бо це просто рішення для от саме цієї модної тенденції. Тому, who knows, якщо чесно, я от про це подумала і отходжу з цією думкою, перетравлю її. Я думаю, до моменту, коли я дочитаю книгу, у мене вже буде якась сформована своя позиція з цього приводу, а поки якось так. Повернулася з кафе і буду продовжувати читати книгу, яку взяла з собою, це «Макський друг твердиня». Слухайте, я не люблю читати пригодницькі романи, я не люблю читати про якісь експедиції, не люблю читати про війну, ну, в сенсі там, оці, знаєте, такі дун-дун-дун-дун, ну, типу, це все зовсім не моє. І якось вдається написати Максові Кедруку щось таке, від чого я не можу відірватися, де буде і дун-дун-дун, і що там, і Перу, і експедиції. Як це вдається? Не знаю. Коротше, твердиня Макса Кедрука. Це його доволі давнішній роман. Я його ще не читала. У мене не прочитано ще «Жорстоке небо» і «Твердиня». І нова книга. В Макса Кедрука вийшла збірка оповідань, яку я ще не читала. Ай-яй-яй. Ну, загалом. І всі його травелоги я не читала, бо, ну, повертаємося до того, що я сказала перед тим. Я не люблю книги про подорожі. Ну, тобто, не моя тема, тому я їх, в принципі, не читала. В принципі. Так от, «Макський друг. Твердиня». Я, чесно, тут нема адекватного року видання. 13-й, якщо я не помиляюсь. 13-й рік. Дуже цікаво розповідає. Я ще не знаю точно, про що розповідається. Анотацію я не читала, мастер. Як я зрозуміла з перших 50 сторінок, які я прочитала, мова буде йти про експедицію в Перу. І, власне, ця команда експедиторська просто зникла, а потім через деякий час знайшлися їхні трупи. Навіть не зовсім їхні, і там купа-купа загадок. Власне, я на цьому етапі, на етапі купи загадок. Чесно, я, напевно, просиділа там півгодини в кафе, читаючи книгу, і зараз повернулася. Приготувала собі чайок
і буду продовжувати читати цю книжку, бо, чесно, дуже цікаво. Мені здається, що це все, що я сьогодні робитиму, хоча, якщо чесно, в планах було написати декілька сценаріїв до роликів, які планую знімати завтра, бо я заборгувала дуже багато всього. Я ще, правда, не знаю, де зніматиму, бо, як ви зрозуміли, сьогоднішнього відео я просто бігаю в пошуках якогось більш-менш адекватного ракурсу, але anyway, думаю, щось придумаю. Я продовжу читати книгу, бо насправді це цікавіше, ніж всі на світі турботи, які можуть бути в людини в суботу.